Який у вас оборот в рік? Ну, скажімо, якщо квартира коштує 1 000 000, ми з 1 000 000 отримуємо на КІПі, в середньому це 5%. Угу. Тобто наша комісія 50 тисяч з 1 Угу. 1 000 000. В принципі, по мільйонам, якщо рахувати, то десь 15 мільйонів може бути. Десь 15 квартир в рік ви продаєте, то місяць квартира точно Більше. продається. Не всі квартири мільйонні, є квартири за 200 тисяч, за 300 тисяч, більше ми продаємо. В середньому команда з 20 чоловік продає 5 об'єктів в місяць, правильно я рахую? В середньому, десь так. Тому що сама процедура, вони б могли продавати 20, якщо 20 чоловік могли робити один продаж в місяць. Але продаж він може розтягуватися на 4, 5, 6 місяців. Ну так. Тому що спочатку клієнт резервує квартиру, потім проходить оцінку, юридичні моменти, дозволи, якщо немає дозволів, і середня тривалість циклу з угоди, він десь 5-6 місяців.